Я казав президенту, що важливо зараз мати не папере, не армію, не на папері. Ми зараз розуміємо, якщо армія не буде захищати нашу країну, то, на жаль, в нашій країні буде армія іншої країни. І тому дуже важливо зараз вивести на нормальний рівень і підготовку. Знаю, що в Києві найбільша частина людей, більше всього представників зараз знаходиться в військах, в зоні АТО. І в цьому напрямку ми робимо все для того, щоб підтримати боєздатність нашої армії з одного боку, з іншого боку, ця виставка показує, що за дуже короткий проміжок часу наша армія зробила великі кроки вперед для того, щоб бути боєздатною. Ми нікому не погрожуємо, але дуже важливо захищати нашу батьківщину, і для цього, на жаль, нам потрібна зброя. Для цього нам потрібна боєздатна армія. Ми всі мріяли і сподівалися, що війна ніколи вже після Другої світової війни не повернеться до нас, але так сталося, що знов бажання мирного неба актуальне, як ніколи. Thank you.